критико, не бігають діти. На стінах шарики і на столах квіти. І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч. Тільки раз в каптьорці ти покуриш свій з руком. І перший раз до ранку не повернешся додому. Вже стало сонце і торкнулось тихо ясним промінням сонних яворів. А ранок ще бринить веселим сміхом, щасливим сміхом старших школярів. Сьогодні вам сміються зорі, і сонце теж для вас зійшло. Іти в життя ви вже готові, тож хай вас щастя поведе. Востаннє, урочисто і святково, нехай вас заведуть учителі. На все життя запам'ятайте мить чудову. Зустрічайте всі, ідуть випускники! На шкільне подвір'я запрошуються випускники навчально-виховного комплексу 99. Зустрічаємо 11-й А-клас, класний керівник Качевська Наталія Олександрівна. Підтримуємо їх горхливими оплесками. Збирались на рівці перший раз. Підручники збирали і несли в наших сумках. Ми хвилювались, але всі казали нам, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде. На шкільне подвір'я запрошуються випускники 11-го Б-класу. Класний керівник Білікова Світлана Абрамівна. Зустрічаємо випускників. Нове нам і тримали раз за разом вчителі. За це ми щиро дякуємо вам. Ми вдячні за підтримку і знання, що нам дали. Прощання не сумуємо, ми знаємо, що все буде добре. Випускники. Ми вітаємо вас з великою подією, до якої ви готувалися майже 11 років. І ось цей день настав. Останній дзвоник. День розставання зі школою, рідними і затишними стінами, гомінкими коридорами, щирими друзями, мудрими наставниками, вчителями. Хай кожен з вас лиш добре серце має. Іде у світ навчатись і творить. В очах любов, натхнення вічно сяє, і доля щастям сонячно горить. У дитинство своє крилате повернутися схочте не раз. Тож згадайте сьогоднішнє свято і прощальний шкільний цей вальс. На вальс запрошуються випускники 11-го А-класу. So proud and no pity. And why?
Дякуємо. На вальс запрошуються випускники 11-го Б-класу. Spend all of the love I saved. We were always losing.
Бурхливі оплески випускникам 11-го Б-класу за такий чудовий вальс. Дякуємо вам. А час летить від вечора до рання, і серце від розлуки вже щемить. Бо на шкільному нашому подвір'ї останній дзвоник скоро продзвенить. Випускники, просимо вас об'єднатися в дружнє шкільне коло. Коло випускників 11-го А-класу. Коло випускників 11-го Б-класу. Та коло випускників 11-го В-класу. Доброго ранку, друзі, учні, вчителі, випускники та батьки. Я хочу привітати вас із цим радісним та зворушливим святом, останнім дзвоником. Це наш останній спогад 11-класників для найдоросліших у цій школі учнів, які відправляються у доросле життя. Я впевнений, що ми всі не забудемо теплих спогадів зі школи. Як ми разом вчилися, як разом готувалися до свят, ну і як іноді прогулювали уроки. Не забудемо нікого з вчителів. Кожен залишив частинку себе в нас. Пам'ятаю, як я стояв ось там, отакий маленький був. У мене квіти були майже в мій зріст. Я тоді йшов до першого класу. А тепер тут я стою з мікрофоном. У мене стрічка випускника, і я вітаю вас з цим святом. Звісно, це найтепліші спогади в моєму житті. Це неперевершений досвід, і за це я дякую кожному з вас, своїм друзям, вчителям, однокласникам та батькам. Дякую вам за все, що ви зробили, за те, що ми стали такими, якими ми є зараз. І зараз пролунає останній наш дзвоник. Щастя вам! Удачі, радості, терпіння та ентузіазму для нового покоління. Зі святом вас! Це дзвонить шкільний дзвінок, який вас кликав на урок. Нехай дзвінок віднині і до віку класну родину об'єднує велику. Дзвінок останній, перший крок в житті, палкий порив і юності надії. Нехай щастить вам, друзі, у житті, і хай здійсняться світлі ваші мрії. В душі вогонь хай не згасає, і світ дорослих радо зустрічає. На згадку про себе випускники підготували прощальний флешмоб. Підтримуємо бурхливими оплесками 11-класників. Get out of here.
Ставим на всю, и соседи не спят, кто под нами внизу, вы простите меня. А потом о любви говорить до утра. Это юность моя, это юность моя. Было как он иксал, она скрывает свое лицо. И ведем Знаешь, она скажите это. Назвою школа, а потім чекає на вас невідомий маршрут. Прощання щемке і розлучені очі довкола. Ви підете далі, а ми залишаємось тут. Дороги в майбутнє, колись і вони завертають. Відчиняться двері, ви рідний побачите клас. Тут вас зрозуміють, розрадять
і завжди чекають, бо вчитель ніколи не зможе забути про вас. Тож запрошуємо вас, випускники, на останній шкільний урок у стінах рідної школи. До школи запрошується 11 В-клас, класний керівник Зінчук Світлана Леонтіївна. Почекайте, діти, класного керівника. Підтримаємо 11 В-клас, хай вам щастить! Шкільний урок. Запрошуються випускники 11 А-класу. Класний керівник Ткаченка Наталія Олександрівна. Підтримаємо 11 А-клас. Хай вам щастить! Вітаємо вас, випускники, з завершенням навчання! Поруч батьки, вчителі, серце щемить, а в душі ми ще як ті школярі. Школу моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Життя.